Погода в Україні дуже дивує українців. На Україну суне циклон Удо, який принесе нам похолодання. Частково ця нова повітряна маса торкнеться Вінниччини, Житомирщини, Київщини та Одещини. Там є ймовірність невеликих дощів. На Вінниччині температура повітря опуститься до плюс 10, плюс 11 градусів. Одещина до плюс 15, Житомирщина та Київщина до плюс 14, плюс 16. Нарешті території України втримається тепла, сонячна погода із температурою повітря від плюс 16 до плюс 21 градуса. У Києві 26 квітня місцями пройде невеликий дощ. Денна температура повітря становитиме плюс 16 градусів. А ось у четвер похолодання та дощі пошириться на значну частину України. Лише в східних областях 27 квітня дощі хоча й пройдуть, проте буде тепло. До плюс 17, плюс 20 градусів. Синоптик Наталка Діденко також додала, що найближчими днями серйозних магнітних бурь не передбачається. Полярного сяйва також. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.